Ремонтники водоканалу працюють тут вже другий місяць поспіль. Роботи виконують методом санації існуючого сталевого трубопроводу. В існуючу трубу протягують нову поліетиленову. Фахівці пояснюють, при використанні цього методу треба значно менше розривати ґрунт та порушувати асфальтне покриття чи елементи благоустрою. Відповідно, це пришвидшує виконання робіт і зменшує їхню вартість. Під час ліквідації аварійних ситуацій потребується перекриття цього трубопроводу, отже мешканці міста залишаються без води. За час експлуатації та фізичного зносу трубопроводу збільшилась значно кількість аварійних ситуацій на цій ділянці. Отже, ми виконуємо його заміну. У водоканалі кажуть, протягом 2019-2021 років на цьому трубопроводі вже замінили 720 метрів мереж, а цьогоріч з міської скарбниці виділили майже 2 мільйони 900 тисяч гривень на придбання матеріалів, аби оновити ще 875 метрів. Вже просанована ділянка 577 метрів, і ми зараз знаходимося вже на завершальному етапі, сануємо 298 метрів. На час виконання робіт даний трубопровід зневоднено та прокладено тимчасовий трубопровід для забезпечення мешканців водою. Ремонтні роботи тут планують завершити до кінця місяця. Анна Крамаренко, Микита Дейнега, телеканал МТМ.